Прима, секунда, терція, кварта, квінта. Ірина, зупинись, поки не пізно. Справжні меломани зараз знепритомнюють просто. Давай зупинимося на кварті. На кварті? Так. А ви як? Зупинимось на кварті. А ще якщо це Олександр кварта. Хочеться? Тоді зустрічайте його щирими аплодисментами. Олександр кварта. Кварта. Саша, ти бачив, що ти зробив справжню дискотеку? Та я сподівався, що буде дискотека. Саша, а тобі не здається, що вже пора з сольним концертом у Київ? Пора з сольним концертом? Це якщо вони танцюватимуть, то я приїду. А що? Ну якщо ж сидять люди, то що? Танцювати будемо? Тоді приїду. Олександр Кварта. Є шанс, що поламає стільчик. З новим роком! Олександр Кварта після його виступу відчуває себе просто як осіннє листя. Хочеться відірватись.